Леонідовичу, шановні присутні. На 16 серпня по місту Одеса проведено 187 382 щеплення. За вихідні дні проведено 12 672 щеплення. На вихідних працювали мобільні бригади, пункти вакцинації та 9 центрів масової вакцинації. Працювало близько 400 медичних працівників та близько 100 волонтерів. Це рекордна кількість щеплень, проведених за дні вакцинації, неділю та суботу.